А теперь вы все уже знаете, ну, многие знают эту девочку, маленькую, хорошенькую, Люба Гончаренко, которая любит, когда ее называют Любовь Гончаренко. И или Надя. Специально для нее, да, я написал украинскую версию песни Let It Be группы Beatles. Поэтому посмотрим, понравится вам или нет. Ну и Саша Горжи, ну вы тем более все знаете, его даже представлять. Задумався, так тяжко заплакав мами на плечі. Вона мені сказала, не рві. Її чарівні очі промовляли щось таке мені. Це повторне і з любов'ю не рві. Тож нехай, буде пекло, буде рай. Боже, правду промовляю часто сам собі. Навіщо ж тобі жити, не рити? Я тебе хтось зрадив та пораду від всієї душі. Тихо промовляйте, не рити. Тож нехай, буде пекло, буде рай. Ну а поки я із вами, і нехай. Це тварило твій розум, біль утрати ростити в собі не спіши. Завтра стане краще, не рити. Я дивлюсь на це я небо, пам'ятаючи, що в моїй душі заповіт рідної мами, не рити. Тож нехай, буде пекло, буде рай. Ну а поки я із вами, Тож нехай, буде пекло, буде рай. Ну а поки я із вами, і нехай. Поміняйте гітарістку. Зараз буде пісня, яку, я думаю, багато хто знає, вона така доволі відома, і виконував і Пономарьов, і Оканесі. Скажи своє прізвище, бо я знаю, що тебе звати. Влади хватит. Ти вступлення зробиш чи ні? Ти акорди мені держила, бачиш?